Тривога та страх. Жителька селища Малокотеринівка Лариса Грідчина розповідає, з цими відчуттями змушена жити вже 2 місяці. Після обстрілу населеного пункту, що стався 10 травня, не може оговтатися і досі. Тож за допомогою прийшла до психолога. Ми поговорили, ну там ще вона мені допомогла, роз'яснила, як це правильно себе вести. Посоветовала. Ну, буду попробую так придерживаться, как оно мне будет помогать. Це от техніки дихання, ну, это да, успокаивать себя, как даже это не обязательно, когда случается, а даже каждый день утром проводить эту процедуру, ну, ну, человеку легче становится. Лариса Грідчина розповідає, під час ворожої атаки була вдома разом із сином. Коли почався обстріл, ховалася у коморі. Каже, один зі снарядів влучив в сусідній будинок. А ударною волною ми ну, рядом близько дома, і у нас повністю снесло кришу, окна вибило, там двері вивернуло. Ну, а в этот момент мы, вот, как говорят, за 2 стенами, даже за 3 стенами прятались, и нам помогло. Крышу нам полностью відновили, будем окна ставить, восстанавливать тоже. Безоплатну психологічну та юридичну допомогу людям, які постраждали внаслідок військової агресії РФ, надають представники благодійного фонду. Отримати юридичну консультацію прийшла Віталіна Коса. Жінка розповідає, ворожий обстріл пошкодив місцевий дитсадок, тому хотіла дізнатись, як його відновити. Були вибиті вікна, двері, огорожа, криша, тобто ну, було руйнування. Внаслідок цього звернулися з питанням, де знайти спонсорів або кошти для того, щоб це все поладнати. Так як написані клопотання, звісно ж, були на відділ освіти і ще, але шукаємо всі різні шляхи вирішення цього питання. Ми зараз отримали клопотання від дитсадка на те, що їм потрібно гроші на те, щоб відновити до осені, підготувати дитячий садок до функціонування. Тому ми подамо заявку в благодійний фонд, вона буде розглянута, і благодійний фонд, можливо, надасть гроші на те, щоб відновити цей дитячий садок, щоб він функціонував. У складі мобільної бригади працює юристка, психологиня та соціальна працівниця, розповідає комунікаційниця благодійного фонду Катерина Людвік. Найбільше у людей це юридичних питань, оскільки багато зруйновано і цивільної інфраструктури, і комунальної власності. Також у людей виникають і виникали соціальні питання. Це виплати для внутрішньопереміщених осіб та, звісно, психологічні питання, оскільки люди не всі знають, як справлятись зі стресом, який вони пережили, тому психолог у цьому допомагає. За словами Катерини Людвік, консультації відбуваються індивідуально та тривають близько 2 годин. В Малокотеринівці надали допомогу 15 жителям. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.